Зрозуміло, що людство зможе подолати пандемію коронавірусу. Але тепер постає питання, як воно буде жити далі? І чи не переросте вірус хвороби у вірус бідності? А передумови для цього більш ніж серйозні. Сотні підприємств в Європі, Азії та Сполучених Штатах Америки вже зупинені. За прогнозом Міжнародної організації праці, через пандемію коронавірусу близько 25 мільйонів осіб можуть залишитися без роботи. Тож держави світу вже розробляють програми порятунку економіки від наслідків COVID-19. В цілому рецепти економічної протидії пандемії достатньо стандартні. Основні заходи виглядають так: розширення можливостей для кредитування економіки, податкові пільги, кредитні канікули, підтримка працівників, яких скорочують, допомога компаніям, великим роботодавцям для уникнення банкрутства. А ось об'єми коштів, які в світі готові спалити на все це, дійсно вражають. До прикладу, візьмемо Німеччину. Там за основу взяли тезу – жодна здорова компанія не може збанкрутувати через коронавірус. Жодне робоче місце не може бути втрачено. Просто коли вірус буде подолано, то державі будуть потрібні всі компанії, які вона зараз підтримує. Якщо ж компанії збанкрутують, буде набагато складніше вийти з кризи. Витратити на підтримку економіки в Німеччині готові до 500 мільярдів євро. До безпрецедентних заходів вдається і Великобританія. Вперше в британській історії уряд збирається втрутитися і допомогти виплачувати працівникам приватного сектору заробітну плату. При цьому будь-який роботодавець в країні, маленький або великий, матиме право на участь у цій схемі. Державні дотації будуть покривати 80% заробітної плати працівників і складатимуть до 2500 фунтів стерлінгів на місяць. Це вище середнього доходу. Тобто, якщо роботодавець в умовах карантину через коронавірус не може платити зарплату, держава все одно заплатить 80% від неї та збереже за працівником робоче місце. Аналітики відзначають, що кожні 3 місяці тільки схема збереження робочих місць буде коштувати від 3,5 до 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів на кожен мільйон постраждалих працівників. Або навіть більше. Але і це ще не все. Всі кредити для бізнесу, що постраждав від наслідків пандемії, будуть безвідсотковими протягом 12 місяців. А домовласникам нададуть 3-місячну відстрочку по іпотеці. Дійсно, безпрецедентні кроки у безпрецедентні часи. Схожі з Британією плани і в Чехії. Щоправда, там держава покриє 80% зарплати лише працівникам магазинів, ресторанів та інших підприємств сфери послуг, які змушені припинити роботу через карантин. 40% зарплати робітникам, які підпадають під звільнення, візьме на себе влада Польщі. А чехи збираються ще й виплачувати допомогу по догляду всім працівникам з дітьми у віці до 13 років. Такі пільги складуть приблизно 500 євро на місяць. В Туреччині програму підтримки бізнесу назвали «Щит економічної стабільності». Уряд збільшить мінімальну пенсію та запровадить 3-місячну відстрочку платежів по кредитах для бізнесу. Окрема норма для туристичного сектора. ПДВ на внутрішні авіаперевезення знизили з 18% до 1% на 3 місяці, а податок на проживання взагалі скасували на весь активний туристичний сезон – до листопада. А ось Дональд Трамп вирішив просто роздати кожній родині одноразово по 3 тисячі доларів. Ну, його можна зрозуміти. Все ж таки вибори на носі. А криза через коронавірус може вдарити по рейтингу. Також в Сполучених Штатах Америки будуть окремо підтримувати авіакомпанії, круїзних операторів, готельні холдинги, казино, ресторани і підприємства роздрібної торгівлі. А що ж на фоні всього цього буде робити Україна? Уряд обіцяє створити стабілізаційний фонд держави. Було скасовано податок на нерухомість, на землю. Уряд веде перемовини з європейськими партнерами щодо підтримки малого та середнього бізнесу, який постраждає від поширення COVID-19. Ми домовляємось з МВФ, кошти якого допоможуть суттєво підтримати українську економіку. Розробляється програма дій уряду, в якій будуть прописані шляхи підтримки бізнесу. І один з наших пріоритетів – підтримка тих, хто втратить роботу. До того ж, Нацбанк також розробляє плани по кредитним канікулам для бізнесу на час карантину. А Кабмін заборонив припиняти надавати комунальні послуги українцям, в яких є борги. Ось тільки у Франції, наприклад, взагалі відстрочують оплату комуналки на час кризи для всіх. Звичайно, карантин життєво необхідний для подолання вірусу COVID-19. Але в його впровадженні не можна забувати про економіку. І що після карантину теж життя має продовжуватись.